ってもしょうマルクル、マルクルですね。いや、バンケイですよ。いや、バンケイです。スターのバンケイです。スターのバンケイです。Вы же за это забираете то, что вы сейчас там или что-то вместе, без проекта? Но с проектом же берете? Это не наш. Не наш, это есть. Вот это вопрос. А проект? Ну, я не знаю. Это университет, наверное. А, хорошо, расскажите. Потихаємо. Thank you.
да? Конфискуем. Не витримує такого градусу. Знаєте, що сьогодні рівно місяць Майдану? 30-й день. Як ви себе почуваєте на 30-й день революції? О-о-о. Ну так, так я. До речі, день народження Сталіна. Як почуваєтеся в день народження Сталіна? Чудово. Це надає сил, по-моєму, теж. Добре, ми потрошки з'являємося. Є. Ми можемо починати? А як же наші інструменти? Which has done robe that has thorns and silver fountain mud, closed the cliffs, stay wolves, moon and sun, and loathsome can careless and swift as bud. No more be grief as that which has done. Don't the fuck close and the cliffs stay both. And loathsome can careless this with fantastic solar mark.
перепрошую, дуже обережно. Ну,
А ось про російських дівчат нема що сказати, але я ж заспіваю. Йоу! Thank you.
bordel, le bordel. Je croyais que c'était l'homme idéal. On fait sur l'idée que chacal, c'est toujours le même chacal. Le chacal. Балетный настрой у меня.
сильно, сильно чекати на розі бумаги. Thank you.
інша стариня скаржиться на свої діти, що вони гаркають нам на них всіки. Та й бідувала я так, що не гарантувала, йому всякі було. Війна. Та я їла усякого ніякого, знаєте, та й вижила. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу та й кому! Терпіти!
Thank you.
там написано. Алло, привіт. Слышно? Зараз буде тут трансляція якогось фільму. Її знімати чи? Що? Зараз на сцені Єдиного університету підійшли до часу, сказали, що буде показ. Його знімати чи? Пару слов о вашей работе. Якщо тут є Петр Павленський, підійдіть сюди, будь ласка. Все, я буду... Все, ми пойдемо, будемо знімати. Вагончик за варюка. Кто? Там глобус, наверное, до 10. Где надо? А ты думаешь, тебя пустят? А что ты хочешь нас снимать? Ну да. Ну, у нас же нету никакой ни пресса, ничего. Спільно бачення, так. Да. Як служба? Нормально. Виходимо через палаточний городок. На нетове містечко. Я как этот, святой отец.